Дивіться, як у мене каченьо. Що? Що, мале? Ти злякався, да? Стоїть, захищається, дивіться. Дивіться, дивіться, яке смішне. Ай, боже, злякалося. Всім привіт. Як бачите, 7 каченяток вже є. Є одне. Да чогось то з тобою таке? Вкусило мене. Підпригнуло. І ще одне яйце було надкльоване. Зараз підемо подивимось. Я такого ще не бачила, щоб каченя сиділо таке мале, йому ще навіть нема одного дня, а воно вже сидить таке. Ну, бачили, да? Вже ротик відкрила, думаю, що вона хоче. Думаю, невже це воно буде зараз нападати? І вона підпригнула і куснула мене за палець. Ой, во! Оце так природа, вони такі смішні, це капець. Так, а ті вже старшенькі тут. Оно сидять. Привіт! Привіт, халосики! Халосики! Що мої халосі? Бачите, ті вже такі величенькі. Звісно, їм вже на 4 дні більше. Так, що у вас тут робиться? Так, вітамінку треба зараз дати. Другий день вже пропойка цих вітамінчиком. Після кокцидіостатику. А ці на сонечко тут. Що ви, мої зойки? Що ви, мої халосі? Так, ну хочеш до качки сходити, глянути. Що там її останнє яйце? 8-ме. Як воно там? Чи вивелось, чи ще не вивелось, бо там же ж трошки ж пізніше було. Фух. Так. Ой. Шкаралупки сюди. Таська, що там у тебе? Вивився останній малюк чи ні? А ну показуй. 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 Ну, Таська. Опа. Що там? Є, нема? О, є! Виявився. Ой, Боже. Ну, покажи. Ось, да, дивіться. Ой, не кусай його. Ух ти, який окрас. Такого не було ще. Ні одного. Це від тої біло-чорної качечки. Подивіться, яке воно цікаве. Спинка чорна і голова зверху. А основа біла. На, забирай. Ну, не кусай. Не кусай малюка, він ще маленький. Всі останні, да? Ти мамашка, ти моя хороша. Боже, воно таке плоське, як блошеня. Все, полізло під маму. Вивелось, слава Богу. Все, 8 яєць, 8 каченят. За що я люблю цих індакачок, що у них вивід. Якщо правильно все робити, то завжди гарний. Так, все. Ну і... Залишилося, що у мене тут? Залишилася одна качка. О, стоїть. А що ти, купалася, да? Мокра, дивіться, бачите, мокра? Під нею 11 яєк. Сиди, не буду трогати тебе. Все, моя зайка. Ну, такі в мене в цьому році виводи. Ну, аби Бог дав, щоб ці виводи... Ну, потрібні були, аби Бог дав, щоб ми живі були. І щоб гарненько вони виросли, щоб все добре було. Так, ну тут ось під квочками по 13 яєць. Ой, тихо. Іди зразу, йди. Іди відпочивай, біжи. Давай. Все, біжи. Їдь там, їсти, пити, біжи. Ці дивляться вон. Ось. Да, тютінька. Ну, в них ще трохи треба почекати. Щоб були малюки. Давай, кокаїнка. Давай, моя зайка. Біжи, от так. Зарек побіжить. Давай, біжиш? Біжиш чи ні?
А ну давай, як ти вмієш. Біжи. Давай. Так, це там качка трохи воду попаскудила. Трохи спекотно сьогодні в нас. Жаркуватенько, але така прохолода наче і відчувається. Так, що тут? Яйця є, нема, курка. Ой! Угу. Сто яйце. Ох, хоче вкусити. Да, моя зайка. Давай. Ти знеслась? Ні. Не знеслась. Це знову вже воду скаперили. Вода чорна. Все, нема. Щось тут цих яблук наче меншає. Треба їх взяти і поварити. Все ніяк руки не доходять. Обірвати обірвала. А поварити ніяк. Так, це мама тут нарвала зелені. Треба її в холодок такому заховати. О. Що ви тут, помідорки? Як ваші справи тут? Помідорки і огірочки. Не хочу сильно заливати, щоб знов не перелити. Бо я ж їх перелила вже була, щоб погнила частина. Так. Крутиться. О, тако, все. Ну, так в'яжеться, бачите. Ось такі гарні вже огірочки. О, не там уже гарненькі два висить, а томати тут такі собі. В теплиці, зато на вулиці гарні. Томати, кабачки повисапувала, все попідгортала. Зайки мої. Де ви там мої? А? Привіт. Ось і сіточку вчора натягнула на огірочки оці. Бачите? Отака краса відбувається. У мене тут дивіться, які вже тютюн, такі листочки в нього великі, супер. І покажу зараз вам томати, які тут в мене вже нав'язалися, дощики пройшли. Дивіться, які гарні. Різні сорти тут у мене. Ось такі, дивіться, які висять грона. Ось, перед дощиком добре встигла все їм правильно зробити. Папа їх обробив. І все. Ось, дивіться, які нав'язалися, бачите? Так що, якщо все буде добре, то має бути врожай в цьому році. Так. Капусточка вже молоденька. Ой, наступила. Ось дивіться, яка вже гарна. Перчик? Ну так, перчик. Наче й непоганий, але я б не сказала, що він супер. Такий собі в цьому році не фонтан. Що, мої зайки, де ви там? Яйка моя ходить. Хоче щось, щоб їй дали. Смачненьке. Або щоб випустили, щоб вона шкоди поробила, побігала. Давайте трошки дамо зеленушечки. Потім заберу те каченя останнє, що вивелося. От, їжте. Так, і що? І будуть вони в мене ще добу під лампою. І віддам старшій качці. Ну, не старшій качці, а качці, яка водить тих. Зайку мою, давай, виходь. І це знає вона, що вона виходить. Іди. Що ви там грибете? Ото грибуть постійно і вигрібають оцю пластикову сітку. Да, моя тиха лос. Іди погуляй. Тільки не по кукурузі. Дивіться, позламувала мені кукурузу тут. Іди. Жучків якихось їсть там. Кабачки вже почали квітувати. Ось дивіться.
Такий гарний є. А ти щось поповз. Хоча я ж садила кущові. Як мені оце, до речі, не подобається, коли насіння пишуть, що то... О, дивіться, знов зломано. Та що це таке? Ой, як мені не подобається, що пишуть, що сорт не кущовий. Ой, кущовий, а він плететься. Ну, мене це так підбішує, якщо чесно, що це капець. Дивіться, вже ось горох є, зараз спробуємо. Чи вже він там достигає, чи ні, чи ще рановато. Ну, такий ще, бачите, дуже маленький ось до. Але, смачний. Он доходить, пасеться курка. Якісь хробачки їсть там. Курка, тільки я тебе прошу, не ламай мені кукурузу. Ну, то й такі справи в нас. Ой. Зараз водички чистенької занесу курочкам. Курчаткам зараз чистенької водички пороздаю. Тим вітамінчик поставлю. До кроликів треба подивитися теж, що вони тут. У нас вже вишні почалися, почали обривати. Вишні, вареньку робимо, закриваємо. О, компоти хочу поробити. Із червоної смородини хочу компот зробити. Ну, та й такі справи в нас потроху. Потроху працюємо. Треба якось працювати, жити і все. Все інше. На, тобі свіжої. Курочки чекають уже чисту воду. Бачите, як хочуть чисто. Все, вже там каченя заберу і вже туди закрию селезнів. І не будуть вони вже тут мені ходити. І оце капарить мені цю воду чорну робить. Надоїло мені це. Оця грязюка. Не люблю я таке. Так, не ходи по кукурузі там. Бо я тобі зроблю зараз. По стежці ходи, отак. Кш-кш. Собака там щось гавкає. Хтось прийшов. Ну все, друзі, всім пока-пока.